передаю слово. Бачите, ми трішечки вже затягуємо, звичайно, нашим шановним дискутанткам. Ну і передусім це Оксана Прокоп'юк, потім Наталія Сінкевич. Будь ласка, пані Оксано. Доброго дня всім. Надзвичайно вдячна за чудові доповіді, я би сказала навіть більше, просто зразкові доповіді. І надзвичайно сьогодні в нас така презентаційна панель, яка сконцентрована на бібліотеці, на книзі. Вона настільки монолітна, що надзвичайно от прекрасно слухати ці доповіді, яка одна одну продовжує. Також важко дискутувати, тому що доповідь і подача матеріалу настільки ідеальна. Я хочу буквально свої репліки висловити стосовно доповіді і, можливо, в ході кілька питань. До пані Людмили, яка представляла сьогодні першу свою доповідь, от надзвичайно прекрасний випадок, коли ми можемо працювати із реєстрами, із книгами збереженими. Пані Людмила, більше сконцентрувалися на аналізі збережених примірників, але в контексті даної теми, чи не варто розширити і чи не дасть це більш такий представницький зріз в дослідженні, якщо ми залучимо ще й реєстрів, яких задокументовані конкретні назви видань, і це доволі таки може статистику зробити більш насиченою, більш ємною. Щодо ось цієї такої превалювання єзуїтських видань. Тут теж моє питання буде, напевно, до вас і до пані Людмили Посохової, яка теж говорила про ринок, про насиченість ринку, про уподобання. Чи не може переважання єзуїтських книг в підборі книг і в закупах Петра Могили бути зумовлене тим ринком, який на той час був актуальним, так? Тобто, чи не йде мова про те, що ринок був саме насичений цими виданнями, і він моделював і уподобання? І тут я продовжу питання і до третьої нашої доповідачки, яке теж виходить з цієї симбіозу, да, переплетення ринку, його пропозиції і власних мотивацій, власного бажання формувати свою приватну бібліотеку саме так. Отже, питання в тому, як корелюється пропозиція ринку і мода на певні видання з власними мотиваціями в купівлі тої чи іншої книги. Тому що пані Людмила Посухова говорила, наприклад, про перекладацьку літературу, але її переважання в бібліотеках, так? Ця література є досить популярною, ринок пропонує в другій половині 18 століття активну цю літературу, і це, власне, не особисті вподобання, а ринкова пропозиція, яка формує особисті вподобання. Будь ласка, ваші рефлексії на тему ринок і особисті вподобання, особисте формування бібліотеки, як вони взаємодіють і впливають на склад, визначають склад бібліотек. Надзвичайно вдячна пані Маргариті Корзо на таку, про таку детальну доповідь, де проаналізовані просто всі джерела, напевно, всі творів Сако, з такою скрупульозністю. У мене запитання до останньої вашої фрази про індивідуальне коло індивідуального читання, так як ви визначили і підсумували, що ці твори, власне, першопочатково, очевидно, створювалися і бачились автором як така бібліотека для індивідуального читання. А от як би ви протрактували, настільки широким Сакович міг бачити для його доби ось це коло індивідуального читання? Де воно мало обмежуватись? Інтелектуалами, виходити трохи ширше за рамки цього інтелектуального кола? Як Сакович бачив? І от як ми для тої доби можемо окреслити коло тих, хто був здатний на індивідуальне читання? Дуже дякую за можливість висловитися. Буду короткою, оскільки я думаю, ще багато хто хоче сказати своє слово. Дякую ще раз. Дуже дякую, пані Оксано. Будь ласка, пані Наталія Сінкевич, ваші зауваження, ваші дискусії, власне. Будь ласка, ваші рефлексії. Дякую. Приєднуюсь до всіх реверантів і похвал. Звичайно, важко дискутувати з людьми, які стали класикою в цій сфері, але я все одно спробую.
У мене є кілька запитань, і, наприклад, передусім до пані Людмили Шаріпови. Мені здається, що ця вражаюча статистика, яку ви зазначили, говорячи про переважання єзуїтської книги, вона пояснюється, мені здається, дуже легко тим, що це передусім шкільні підручники. Мені так здається, ви можете, звичайно, мене поправити, чи не може це просто бути обумовлено тим, що Могила закупає шкільні підручники для того, щоб стати, так би мовити, стояти на тому самому рівні, що і його потенційний опонент. Мені здається, що ваша статистика була б, мабуть, показовішою, якби ви поділили всі ці книги за галузю теологічного знання. Наприклад, це екзегетика, чи це все-таки догматика, це катехізис, які книги переважають в якій сфері, представників яких чернечих ординів. Тобто переважання єзуїтської книги, мені здається, воно прогнозовано для всіх бібліотек першої половини 17 століття. І звичайно ж Могила готується до написання требника і катехізиса і відповідно закуповує відповідні книги, хоча я знову ж таки це не применшує в жодному випадку цінності вашої доповіді як такої, яка показує власне як Могила готувався до написання цих своїх праць, що він їздив, закупав, це просто мені здається феноменально, особливо ви знаєте для нашого періоду першої половини 17 століття. Це основне таке моє можливе питання, зауваження. Другий такий блок, це стосується власне ставлення православних до протестантів. Ну, я не беруся, звичайно, дискутувати теж із паном Михаїлом Дмитрієвим. Однак, мені здається, що треба бути дуже обережним, коли ми говоримо, що православні дуже споживацьки ставились до протестантської літератури, беручи звідти тільки те, що їм треба, а все інше відкидали. Мені здається, що це досить дискусійно, особливо, наприклад, до ранніх праць Смотрицького, або, якщо ми беремо ще раніше твори, наприклад, Клірика Острозького і так далі. Тобто, я би, мабуть, так не стверджувала. Але в мене питання таке, мені здається, що дуже цікаве, власне, те, що ви показуєте, що відсоток протестантської літератури зростає хронологічно. І моє скромне порівняння, я теж зараз працювала над бібліотекою, наприклад, і Яворського, бібліотеку Софійського монастиря, теж показують великий відсоток, власне, протестантської літератури в галузі екзегетики, передусім. В галузі коментування Біблії. І мені, чи могли би ви це дещо прокоментувати як спеціаліст в цій сфері, якщо б ви могли щось додати, власне, чому зростає цей протестантський відсоток літератури, власне, у моєму випадку екзегетичної, ви можете мене поправити. Що касається докладу госпожі Маргариты Корзо, спасибо ще раз. Маргарита, що ви дефінируєте як учебник? Мені кажеться, що всі ми, як ісследователі, я теж серед них, немножко злоупотребляємо тим поняттям, тому що учебник, як по мені, от класичний учебник єзуїтський, ми можемо його дефінірувати, тому що він є в Ratio Studiorum. Так, в таком-то году мы читаем то-то, в таком-то году читаем то-то. Это учебник. То есть, что вы дефинируете как учебник? Могла ли братская школа в это время иметь какой-то круг определенных учебников? И вот это такой блок вопрос, касающийся самого понятия учебник. Что вы под ним понимаете прежде всего? У меня такое впечатление, что простая мова, которую вы вспоминали, которая написана душа, это мова, как это по мне, это язык польский. Потому что простой мовой в начале 17 века и разговорным языком интеллектуалов русских, это прежде всего был язык польский. Потому что я, например, когда я в источниках встречала это потребление, простая мова, и потом смотрела, на каком языке написан тот и другой источник, это польский язык. Поэтому мне кажется, вот эта концепция о первоначальной версии кириллической, україноязичний, да, допустим, трактату о душе, вона немножко тут є так, вона така, так сказати, провисає. Ну, якщо ви змогли б немножко більше аргументів, крім простої мови, як по мені, це не аргумент. Версія в ставках 1625 року, коли Сакович задумувався об унії, ну, мені кажуть, Сакович вже в самому початку був дуже скептично настроєний к візантійському обряду. Це, як би, в развитии этого тезиса он потом не удовлетворился и пребывая в унии, да, то есть ему дальше все это не очень сильно не нравилось, и
он перешел в Рима католичество. Мне кажется, не может это ли быть вот, вот эта критика насчет внешнего вида греческого духовенства быть самокритикой. То есть он хотел просто исправить, как так сказать, греческий обряд. И, в принципе, эта тенденция к исправлению обряда, ошибок и так далее, злоупотребление, она достаточно сильна в это время. Тепер наступна доповідь пані Людмили Посухової. Знову ж таки, опускаю мої реверанси і подяки, тому за браком часу. Отже, у мене таке, можливо, досить таке профане запитання, але чи суть тут книги конфесійних просвітництв? Католицького, передусім, протестантського, яке їх теж співвідношення. Це теж дуже цікаво в контексті, власне, нашої сьогоднішньої секції. І у мене, можливо, таке коротке запитання наприкінці. А що ми можемо, чи можемо ми дефініювати, скоріше, не українське просвітництво, а просвітництво православне? Тому що мені здається, що в конфесійних рамках його, по-перше, легше здефініювати, і, по-друге, ну, мабуть, легше довести на прикладі якихось конкретних матеріалів. Щиро дякую ще раз усім і очікую на відповіді. Дуже дякую. Відповідно, в нас вже є підняті руки і сформовані питання. Будь ласка, пане Максиме Яременко. Дякую всім за надзвичайно цікаві доповіді. Буду намагатися дуже коротко ставити запитання в порядку їхнього виголошення. Пані Людмило, до вас, я маю на увазі пані професор Людмилу Шарікову, питання до вас таке. А скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі в той час могили протестантський виклик був сильним для православних, щоб мотивував комплектування саме такої літератури? Можливо, його не було такого сильного, тоді, може, аргументи треба якось далі розробляти. До Ріти питання таке. Якщо уявити, що ці книги Саковича справді задумувалися як підручники, чи можливо було тоді взагалі, чи є такі прецеденти викладання, скажімо, філософських якихось знань не на латинській мові? Тобто, чи могли вони, в принципі, використовуватись, будучи написані не на латинській мові, як підручники? Чи взагалі десь таке практикувалося на цих наших просторах? І до Людмили Юріївни в мене є три запитання. Перше таке. Список тих достойників бібліотеки, яких ви аналізуєте, він вражає, так? Але я зауважив, що там є люди, ну, різних поколінь, як кажучи. Скажімо, Яків Воронковський помер в середині 770-х років, а Варлам Шостацький на початку 1820-х років. Чи, тобто вони, по суті, ну і народження теж чверть століття розділяло. Вони люди різних поколінь. Чи це якось дозволяє, ну, поглибити висновки, скажімо, подивитися на якісь нюанси, мінливість у бібліотеках, побачити, як щось динамічно міняється? Друге питання таке. Якщо ми аналізуємо тільки книги, які стосуються просвітництва, висновки можуть бути одні. А коли ми аналізуємо всю бібліотеку, можуть бути інші. Тобто, якщо раптом поруч із просвітницькими книжками виявляться масонські, а Варлам Шишацький жив і в добу романтизму, отже романтики і так далі, то, ну, твердити, ви, до речі, почали говорити, Людмило Юріївно, про певний симбіоз, але, можливо, більше трошки про це. Якщо не окремо аналізувати просвітницьку літературу, яка буде, ну, дозволяти нам міркувати про якийсь тутешній варіант або що, а всі книги, які є в бібліотеці, які висновки будуть тоді? Чи просвітництво, чи мода, чи, значить, бібліофільство, яке заставляло скуповувати з любові до книги все, ну і так далі. І третє коротке питання, а тексти російські просвітницькі були, бо зрозуміло, французьке, англійське, це дуже цікаво, а російські були?
А скажімо, а тексти Катерини II взагалі були в бібліотеці тих діячів, які жили в епоху Катерини II? Ще раз дякую за надзвичайно цікаві доповіді усім. Колеги, дуже дякую. Будьмо лаконічними. Будь ласка, пожалуйста, Маргарита. Спасибо большое. У меня только несколько коротких вопросов для докладу профессора Шариповой. Вот ваше продемонстрированное вами структурное сходство коллекции могилы и библиотек иезуитов, это, конечно, очень на меня сильно подействовало. Можно ли сделать предположение, как технически могила отбирал книги для своей библиотеки? Вот я, Наталья Ясенкевич, не совсем согласна в том, что там он ориентировался только на учебники, которые иезуиты использовались. Вот можно ли просто предположить саму процедуру, как могила эти книжки отбирал? А то, как это делали в коллегиях иезуитах, более или менее для отдельных учебных заведений известно. Можно ли приблизительно сказать, каков процент книг, пригодных для антипротестантской полемики, сохранился, да, или был в коллекции, если не рассматривать таких общих сочинений, как Триденский катехизис, а вот таких специализированных книг для протестантской полемики? И что касается наличия протестантских сочинений, я разделяю этот тезис, что вот наличие современных протестантских авторов, конечно, было связано в основном с тем, что они лидировали в области библейской экзегезы и могли поэтому интересовать могилу. Но вот Урбан Региус, да, первое поколение лютеран, а он-то как мог попасть в библиотеку могилы? Может быть, случайно, может быть, от кого-то ему досталось, но эта фигура меня как-то немножечко так вот смутила, удивила, взволновала. Может быть, у вас есть какие-то идеи? Он-то там что делал? Спасибо. Спасибо огромное, соответственно. Пожалуйста, будь ласка, пане Степане, Степан Блінда. Всім доброго ранку. Всім дуже дякую за прекрасні доповіді. Щоб бути лаконічним, в мене одне запитання до пані професорки Людмили Посохової і два запитання до професорки Людмили Шаріпової. Почну з професорки Посохової, тому що це дуже просто і це дуже термінологічне запитання. Ви називаєте ваші джерела каталогами, але в цих слайдах, які ви подаєте, вони називаються реєстрами. То це реєстри чи каталоги? Тому що в західноєвропейському уявленні про те, що ми називаємо knowledge management, поняття каталогу має дуже чітке значення. Це документ, який відстежує не тільки книжки, які має людина, а те, як вони знаходяться в обігу. Отже, що це таке? Це каталоги, це інвентарі чи це реєстри? Це таке дуже технічне запитання. До пані професорки Людмили Шаріпової. Дуже дякую, фантастична доповідь. Я думаю, що всі ми погодимося з тим, що наявність в могили єзуїтських книжок не є чимось винятковим. Саме тому, що тут важливо бачити, де він саме купував ці книжки. В Кракові, де був величезний, надзвичайно впливовий єзуїтський колегіум, який сварився з Краківським університетом за домінування в місті. І Варшава, яка столиця, і, значить, всі книги, які закуповувалися, скажімо, на франкфуртських або лейденських книжних ринках, вони всі потрапляли за різних посередників саме до Варшави, і потім розвозилися чи до Львова, чи до Кракова і так далі. Отже, я думаю, що тут якби все зрозуміло. Інше запитання – питання мови. Мені здається, саме тут воно є наріжним. Це латинські тексти, чи це тексти, скажімо, іспанські або португальські? Тому що португальські і іспанські єзуїти на початок 17 століття – це номер один в інтелектуальній думці єзуїтів. Іншими словами, моє запитання – чи Петро Могила напрягався? Тобто, чи він просто купував латинські книжки, які він, в принципі, розумів, чи він купував дуже специфічну літературу, яка не була перекладена в Речі Посполитій? Це перше запитання. А друге запитання до, власне, анатомії вашого компаративного аналізу. Отже, ви згадуєте про єзуїтські колеги, бібліотеки єзуїтських колегіумів Центрально-Східної Європи. Про які саме єзуїтські колегіуми йдеться? Чи йдеться про єзуїтський колегіум Браунсберга, в якого, значить, бібліотека була на рівні Краківського університету?
чи йдеться, значить, про якісь дрібнючі єзуїтські колегіуми десь там під Ярославом, значить, чи ще десь. Отже, два такі запитання. Дуже дякую. Дякую, пане Степане. Будь ласка, пані Леся Довга, будь ласка. Я доброго дня всім і теж долучаюся до великих похвал всім трьом доповідачкам, бо фантастично цікаві, тому є питання. До першої доповіді, до професора Шаріпової, питання таке, а 27% тих інших – це які книжки? Я думаю, що це дуже важливо для того, щоб зрозуміти це співвідношення. Що було там? Ну, 73% це єзуїтські, чи там якісь католицькі, а що було там? Питання до професор Корзо. У мене, скажімо так, не стільки, мабуть, питання, а скільки якийсь такий розум, котрий мене щасливо наштовхнула ваша доповідь. Оскільки зараз, власне, займаюся аналізом репертуару перекладної літератури, яка видала в українських чи в друкарнях Київської митрополії на початку 17 століття. Як ви вважаєте, чи ось ці три праці, це виглядає як певна програма, так, переклад цих трьох праць. Чи переклад цих трьох праць можна вкласти в ширшу програму, концепцію отвання цієї перекладної літератури, яка, до речі, була перекладена значною мірою і так званою, цією, ми її сьогодні називаємо простою мовою, так, чи ось тою руською мовою, не церковнослов'янською. Значить, якась була перекладена церковнослов'янською, так, щось було перекладено польською. І що дуже цікаво, що взагалі весь цей перекладацький процес різко завершується на початку 30-х років. Далі ми там впродовж 50 років не бачимо жодного видання, значить, якогось перекладу. Чи це можна якось включити в таку програму? І питання до професор Посихової такого порядку. Ну, мабуть, це моє вічне питання. Що ж ми вважаємо просвітництво? Тобто, ви говорите нам про наявність просвітницької літератури, яку читають. Чи наявність текстів самих є достатнім аргументом на... Тобто, да, це є аргумент на те, що циркулюють в цій спільноті певні просвітницькі ідеї. У мене це викликає такий паралель із Ренесансом, так? Коли ми говоримо, був український Ренесанс чи не був український Ренесанс. Якщо ми подивимося на архітектуру Львова, скажемо, ну да, був. А якщо згадаємо, ким і для чого збудований, скажемо, ну якось... На Україні ренесансні тенденції були, але назвати його українським ренесансом язик не повертається. Значить, те ж саме з просвітництвом. Циркулювання певних ідей – це, напевно, щось одне. Особливо, коли йдеться там про виховання. А мова про існування, чи, ну, тобто для мене можна говорити про просвітництво в українській культурі тоді, коли відбувається продукування відповідного наративу, появляється відповідний дискурс власний, інтелектуальний, який відповідає цьому. Ну, от мені здається, що саме з цим, значить, у нас складніше в цей період. І що ви, як би ви могли це прокоментувати? Дякую. Дуже дякую. Будь ласка, коротенько, пане Микола Семчич, будь ласка. Я перепрошую, я мусив відлучитися і втратив частину питань і доповіді, але, можливо, ніхто не задавав таких питань, як я зараз. Значить, перше питання до пані Людмили Шаріпової – це щодо методології дослідження. Отже, ми проводимо порівняння Могилянської бібліотеки Петра Могили з бібліотеками єзуїтських колегіумів. І припустимо, що бібліотека, з якою ми порівнюємо, дуже багата, і там є єзуїтського колегіуму, маю на увазі, і там є дуже різнорідна література. І припустимо, що Могила закуповував саме протестантську літературу. І так трапиться, що в нас буде 90% збігу.
тому що в єзуїтів також була і протестантська література. І врешті ми попадаємо в такий факт, що ми доводимо до подібність католицьких ідей у могили на основі того, що він закуповував саме протестантську літературу. Розумієте, давайте ще раз я. Отже, оскільки єзуїти могли закуповувати різну літературу, не тільки католицьку, але і протестантську, для того, щоб ворога бачити в лице. Абсолютно нормально, так? Тепер могила, припустимо би, закуповував не там Аріагу, Овієду і інших католиків, а закуповував би Лютера, Цвінглі і всіх інших. І так би трапилося, що саме і Лютер, і Цвінглі був у єзуїтів, оскільки вони ворога хотіли бачити в лице, і ця література була наявна у їхній бібліотеці. І після порівняння нам би показало, що 90% літератури, яка була у Петра Могили, була також єзуїтів. Можливий такий варіант змоделювати таку ситуацію? Я думаю, що можливо, але воно нічого не доведе. Тобто доведе те, що в нього були протестантські симпатії, але література в нього була точно така сама, як єзуїтів, єзуїтських колегів. Ось, ну, це таке чисто теоретичне питання, методологічного такого характеру. І друге питання до пані Маргарити Корзо. Те, що referuntur argumenta adversariorum, це є типове місце, яке є у всіх могилянських курсах філософії. Тобто це точно тими самими словами ми бачимо і у Яворського, і у там Калиновського чи в кого іншого. Тобто з цього місця він починає розгляд контраргументів. Тобто це є типовий момент квестіо, методу квестіо, який використовувався з часів Томи Аквінського, навіть ще раніше, ось, і був повністю добре представлений у могилянських філософських курсах. Тобто те, що є метод квестіо у трактаті про душу у Саковича, жодним чином не заперечує, що це могло читатися як навчальний курс, бо таки в навчальних курсах цей метод використовувався, тобто це швидше на користь, ніж проти. Хоча я згідний з вашою позицією, що ймовірно, що швидше за все не був це навчальний курс. Але цей аргумент тут не буде працювати. Дуже дякую, пане Миколо. Шановні колеги, колежанки, безпосередньо відповідаємо. З вас, пане Людмило, ми починаємо. Я просив би бути лаконічним, ми вже 11 хвилин перерви нашої забрали благополучно. Добре, починаємо, пане Людмило, будь ласка, пане Людмило Шаріпова. Мікрофон, ага. Я дуже дякую всім дискутантам, а також не дискутантам, за ваші питання. Дуже цікаві питання, багато з них дуже стимулюючі питання, знаєте, такі, які, правду сказати, я сама собі не ставила, а мабуть, що мала б. Так що дякую. Значить, я починаю з коментарів Оксани Прокоп'юк, що треба на додаток до збережених книжок залучити реєстри. Може, я маю пояснити тут, що я залучила реєстри, і це відбилося, я думаю, в моїй доповіді, але я поверталася до цих реєстрів могилинських книжок кілька разів на протязі своєї наукової кар'єри. Коли я була докторанткою в Кембриджі, я опублікувала статтю про його бібліотеку, там я їх на них посилалася. Потім в 2003 році я опублікувала статтю саме про ці реєстри. І потім ще в 2013 році я знов-таки опублікувала статтю, в якій я багато чого казала про ці реєстри. Чому це так? Це завдяки технічному прогресові. Тому що я змогла, як з плином часу, я могла все більше і більше отримати інформації з інтернету, тому що в реєстрах могили заголовки дуже-дуже короткі, настільки короткі під час, що вони не мають особливого змісту. Якщо ти їх читаєш, ти не знаєш, що це таке,
ти не людина, не богослов 17 століття, тобі не зрозуміло, що це таке. Тобто я постійно працюю над цими реєстрами, і я не хотіла б знову до них повертатися, просто для того, щоб не збожеволіти, але не можу цього виключити. Ринок модулював уподобання, сказала Оксана Прокоп'юк, або спитала, чи ринок моделював уподобання. Ви розумієте, в чому справа? Мені б не хотілося, щоб ми, так би мовити, впали в єресь, коли ми кажемо, ну, ви знаєте, він ці книжки скупляв, тому що інших не було, і ринок його там змушував щось таке купувати. Ми ще можемо сказати, що там його антипротестантська риторика була просто риторикою, а насправді він щось таке думав інше там і тому подібне. Мені здається, нам важливо вичленити, що інтенцію цих людей 17 століття, що вони хотіли зробити. І тоді нам буде легше зрозуміти, як та або інша книжка могла повпливати на здійснення цієї мети. Мені здається, ми маємо дивитися на це ширше. Я переходжу до коментарів пані Сінкевич. Чи це шкільні підручники, що Могила купував? Я вам скажу, що ні. Там явно є шкільні підручники, є словарі, є видання, словники, є видання праць Цицерона, ну, які нічого не мали спільного із богослів'ям там і тому подібне. Але вони явні, їх видно. І деякі з них навіть Могила не приєднував до власної бібліотеки, але відразу віддавав до бібліотеки Києво-Могилянського колегіуму. Тобто в цих реєстрах книг, придбаних 1632-33 років, є такі книжки, які відразу йшли до бібліотеки колегіуму, і такі книжки, які він приєднував до власної бібліотеки. І я б сказала, що більшість тих книжок, про які ми знаємо, а знаємо ми дуже мало, це, так би мовити, доросле читання, а не шкільні підручники. Щодо розподілу на екзегетику, догматичне богослів'я і тому подібне, я з вами згодна, це треба робити. Але, ну, по-перше, моє життя може бути закоротким для того, щоб безкінечно повертатися до цих реєстрів і там щось з них витягувати. І так, я з вами згодна, так, це треба робити. І тепер, коли мені вдалося узнати, що це були за заголовки, хто були авторі там, і тому подібне. Ну, я не знаю, може хтось інший це зробить, бо я хочу робити інші справи, правду вам сказати. Так, Могила готувався до написання. Ви розумієте, в чому справа, пані Наталю? Він готувався до написання і тому подібне, але мені не здається, що він просто от там десь сидів, як архімандрит або вже як митрополит, і сказав собі, ну тепер мені треба готуватися до написання цих Євгологіона там і сповідання віри. Мені здається, його еволюція почалася набагато раніше, може, в ті часи, коли він сам був школярем або студентом в закладах освітніх, про які ми, направду сказати, нічого не знаємо. В його особистій бібліотеці, серед збережених книжок, я знайшла дві книжки, які йому належали до того, як він почав свою духовну кар'єру. І обидві ці книжки були написані єзуїтами. Одна з них – це книжка про організацію маріанських товариств при колегіумах, а інша – це, ну, книжка така коротка, як організувати богословське, католицьке богословське навчання серед дітей, там така соціальна дисципліна і тому подібне. Тобто, я думаю, знов-таки ми маємо дивитися ширше.
І щодо вашого коментарію щодо споживацького відношення до протестантів, щодо цитати з професора Дмитрієва, ну, я не знаю, що мав на увазі професор Дмитрієв. Але я знаю, що коли ми читаємо джерела 16-17 століття, там такі дивні ідеї про те, у що вірили протестанти, постають, да? Що справа не в тому, що вони були споживачами, там витягували щось таке, що їм було потрібне, але ігнорували те, що було непотрібне. Мені здається, що часто вони просто насправді не розуміли, про що протестанти писали, що вони казали. Тобто вони собі таке щось уявляли, що якось було актуально часові і тому подібне. Чому зростав відсоток протестантської літератури? Це також коментар пані Наталі. Мені здається, знов-таки ми маємо на це дивитися ширше, тому що протестантизм набирав ваги. Ви знаєте, в 16 столітті це просто була єресь якась там незрозуміла. В 17 столітті протестантизм став легітимним, бо був визнаний кальвінізм в Германії, в Німеччині, як ми знаємо, після 30-літньої війни і тому подібне. Мені здається, що протестантизм зростав, він ставав, якби це мовити, модним, а католицизм менш був такий на часі, мені здається, там такий складний дуже процес, який, може, я не можу зараз виразити в короткій відповіді. Питання пана Максима, наскільки сильним був протестантський виклик в часи Могили? Ви знаєте, що я скажу? Справа в тому, ви знаєте, є таке твердження, що генерали ведуть війни минулих часів. Мабуть, я так думаю, Могила міг бути таким генералом. Він же не знав, ми з вами знаємо, а він же не знав, що протестантизм був, якби то сказати, на виході в польсько-літовській державі, що він все менше і менше був загрозою в польсько-литовській державі і тому подібне. Тобто, мені здається, що він продовжував в цій традиції більш раніше, коли для його попередників 16 століття протестантизм був реальною загрозою, не уявленою, а реальною. Мені здається, може, це було так. До питання пані Маргарити. Як Могила технічно відбирав книги для бібліотеки? Пані Маргарито, я б хотіла це знати, але ніхто цього не знає, це не можна собі навіть уявити. Але мені здається, як я сказала вже у відповідь до питання пані Сінкевич, мені здається, що він збирав книжки свідомо, із раннього часу свого формування. Це все, що я можу на це сказати. Більше, на жаль, я просто не знаю. Про відсоток книг про протестантську полеміку. Я не рахувала, але я не знаю, може, ми з вами можемо поговорити окремо. Тому що все, про що я сьогодні казала, воно вже опубліковано. Я просто так звела все це уєдино сьогодні і тому подібне. Я можу вам сказати про свої публікації. Там все це є і можна порахувати, це буде нескладно. Урбан Регіус, як він потрапив до бібліотеки Могили? Ви знаєте, мені здається, що Могила не просто, купував, йому, може, і подобалися катехізиси Канізіуса, там, Павла V і тому або ритуал Павла V і тому подібне. Але він же не був таким
як би це сказати, одноклеточним, да, просто скупав там католицькі твори і нічого там йому було не цікаво в протестантських. Мені здається, він цікавився протестантськими творами також, але може менше. Він просто хотів мати уявлення. І як ви правильно сказали, Урбан Регіус – це перше покоління лютеран. І може він, як би це мовити, пішов ad fontes, щоб узнати, що вони там таке казали і писали. До питань Степана Бліндера, де Могила купував книжки. Він, коротко кажучи, він купував книжки там, де вони були. Я дивилася, на чи міг він їх купувати десь в Києві. Ну, в Києві не було таких очевидних місць, куди можна було піти в першій половині 17 століття і придбати ці книжки. Йому їх могли привозити друзі або там знайомі. Тому подумали. Ну, це ми просто не знаємо. Краків, Варшава – це очевидно. Де ще? Питання мова латинська. Там була тільки латинська. І я думаю, що він скупав такі, знаєте, те, що англійською називається «mainstream». Да? Те, що, ну, там основне таке, знаєте, основи. А ніяких там португальських книжок, французьких книжок він не читав. І, чесно кажучи, я не думаю, що ці мови були йому відомі. Так, які самі єзуїтські колегіуми, каталоги, бібліотек? Ну, так, це питання на 64 мільйони доларів само по собі. Будь-які матеріали про єзуїтів і про єзуїтські бібліотеки дуже погано збережені в Європі, бо в 1773 році єзуїти накрилися мідним тазом, перепрошую, і їх матеріали ніхто не зберігав. Це була просто макулатура. Я читала, що їх палили, просто палили якийсь непотреб, так? Тобто ті каталоги, якими я користувалася, це каталоги угорських бібліотек. На початку 1990-х років опублікована була низка каталогів. Якщо ви, я не знаю, там мені напишете або ми поговоримо, я вам можу дати посилання на ці каталоги. І вони, до речі, є в інтернеті. Пані Людмила, коротше, будь ласка. Я перепрошую, я перепрошую. Я маю сказати, щоб бути дуже лаконичною. Я не дуже зрозуміла питання пані Довгої, що було там. Я не знаю, де. Це є в моїх опублікованих працях. Все, що там було, все, що я знаю, а це дуже мало, тому що бібліотека Могили нараховувала 2500 десь так заголовків, так? А ми знаємо про дуже-дуже мало. Пані Людмило, я перепрошую, я знаю ваші публікації, ці, котрі стосуються каталогів. У мене питання було саме вашого відчуття, наскільки відрізняється тип чи тематика літератури, яка була за межами цього єзуїтського кола, і того, котре у вашій, ну, котре от в колі єзуїтських інтересів. Ну, знов таки, я повернуся до свого основного тезису. Мені здається, що Могила, ви знаєте, є такий модний тезис в історіографії, що Могила і його з ким він асоціювався, богослови, православні, вони нас доганяли, постійно нас доганяли, протестантів, там, католиків, там, і тому подібне. Мені здається, вони робили щось інше. Мені здається, вони будували свою власну конфесію. І тому, мені здається, він закупав ці книжки. Я так це розумію. Може, да, ну, добре. Так, пан Микола Симчич питав про, якщо б Могила закуповував. Ви розумієте, пане Микола, ми працюємо з дуже випадковими числами збережених книжок і те, що ми знаємо про книжки з бібліотеки Могили. Я не думаю, що хтось тенденційно вибрав, які книжки збережуться, а які книжки там. І, ну, в реєстрах є, ми можемо бачити вибір Могили, так? І в цьому виборі Могили немає 90% протестантських книжок.
Ви розумієте, в чому справа? Це умовне питання було. Давайте я знімаю питання, щоб ми не затягували час. Ні, я вже з ним закінчила. Ми вже розібралися. Так, все. Я відповіла на всі питання. Ми, да. Все, вже, час втрачено, але нічого. Не втрачено його. Втрачено його позитивно. Добре. Будь ласка, Маргарита, пожалуйста, слушаем ваше ответы. Я буду прямо вот тезисно отвечать на все вопросы и позволю себе пожалуйста. В другом порядке. Вот что касается учебника, значит, дефиниции учебника. Нет у меня дефиниции учебника для той эпохи. Я думаю, что ее быть и не может именно для той эпохи. Но моя задача была какая? Понять интенции самого Сарковича. Да? Никто не знает, что было потом и что могло случиться потом. Я хотела понять. А вот он сам, работая, составляя эти тексты, вот он зачем это делает? И я склоняюсь, конечно, к идее, что он не хотел сделать из этих текстов учебник. Или он не хотел, чтобы эти тексты в первую очередь использовались в качестве учебника. Вопрос языка очень прост. Сакович сам называет язык славянским. Вот он говорит, я трактат о душе написал на славянском, я Десидерозус перевел на славянский. Я не хочу даже, не то что говорить, даже думать, что это значит был язык на самом деле польский. Мне Роман Киселев в свое время строго запретил даже думать об этом, говоря о том, что значит, лексическая общность языков тогдашних была столь великой, что ну, нет такой возможности даже у опытных филологов разграничить, иногда сказать со стопроцентной вероятностью, полонизм это или украинизм это. Поэтому, значит, я прикрываюсь Романом Киселевым, сам Сакович называет язык славянским. Насчет полемических ставок, я не думаю, что это было самокритикой. Я думаю, что это очень неприятное замечание, особенно связанное с тем, что частицы евхаристических даров, освященных, уже падают на землю, то есть как бы речь идет о профанации. Я не думаю, что он мог как бы вот это, в этом выражалась его самокритика. Я думаю, что эти вставки в трактате о душе, они позднего происхождения. Он, вероятно, в 25-м году уже 100% принял решение о своей конверсии, а может быть, даже уже конвертировал. И это были его рефлексии. Ну, вообще же у него такой злобный был язык, да, что мы знаем из его позднейших полемических сочинений, такой, ну, недобрый. И это очень-очень нехорошее, это вот оскорбительное для меня, поэтому тут о самокритике речи быть не может. Примеров преподавания философии не на латыни в нашем регионе мне неизвестно. Вот известное, я напрягалась, мне известно на немецком, это значит лютеранские учебные заведения в Гданьск, Эльблонг, в том регионе. Но опять-таки... Моя интенция это была понять не то, вот, что это такое текст для позднейших поколений, да, что вот эти тексты значили для самого Саковича, вообще зачем он их писал. И здесь я перехожу к вопросу Лесси. Конечно, все его сочинения, они органично вписывались в эту программу переводческой деятельности Киевской митрополии, если вообще ее можно назвать программой. То есть я не могу сказать, что вот была программа как всеми разделяемое некое убеждение. Были авторы, которые все считали, да, надо переводить. Вот сам Сакович, он же свою программу сформулировал. В предисловии к этому Десидерозису, в предисловии к читателю религии греческой, вот Довбищенко об этом в 2020 году написал статью в журнале «Украинознавство», если я сейчас не... Да, 2020 год. Сакович сам говорит, вот что бы он хотел, чтобы было переведено на этот самый славянский язык. Потом, правда, оговаривается, ну, польские и так все понимают, да, поэтому, значит, хотя бы на польский, чтобы это было переведено. И там он приводит целый перечень авторов, уже переведенных, и еще не переведенных, среди которых доминируют иезуиты, но присутствуют также доминиканцы, очень значимые имена. И он говорит, вот нам с чего надо начать. Там, конечно, есть и греческие отцы, но это как бы само собой разумеющийся факт, что их надо переводить с греческого, чтобы ее люди читали.
И здесь я перехожу к вопросу об адресате, кто вот была вот эта интеллектуальная аудитория. Он сам ее в Десидеросисе в предисловии называет. Конечно, это в первую очередь ученые-монахи. Ученые-монахи, которые, как он пишет, за трапезами с удовольствием слушают чтение не только святоотеческих текстов, фрагменты, но также с удовольствием слушают фрагменты из польских переводов Фомы Кимпийского о подражании Христу и прочие разные польские сочинения. Значит, это первое, как бы вот его первый адресат, ученое монашество, вообще люди образованные, потом, конечно же, знать, представители знати. Об этом свидетельствуют также все его предисловия ко всем трем сочинениям. Кому он пишет, как он к этим людям обращается. Всех он, это не риторический, не только риторический прием, что он их хвалит за их вклад в дело образования, открытие школ, значит, вот как бы просвещение простых верующих. Это совершенно искренне, и это прочитывается во всех трех текстах, они просто как под копирку написаны с различного рода вариациями. Отличается только первое предисловие к Десидеросису, в котором он обращается к представителю очень, значит, высоко поставленному знати, и где у него принципиально иная реферативная база, принципиально иная. Юстус Липсиус, значит, король Арагонский, значит, Арагонский, как его по-русски, сейчас уже не помню, по-польски говорю, да, вот эти сентенции испанского короля Арагонского присутствуют. Там у него латинские... Маргарита, извините, мы три минуты уже времени все. Следующей секции заняли. Вот. Поэтому о корреляции предложения рынка и собственных предпочтений, думаю, что для него значение имело в первую очередь те тексты, с которыми он сталкивался в процессе собственного обучения в Заморье Краков. Все, спасибо огромное. Пани Людмила Посохова. Пані Людмило. Так. Шановні колеги, дякую за запитання. Вони надзвичайно цікаві. І, мабуть, щоб зберегти час, і щоб колеги потім далі змогли таку дискусію організувати, я буду надзвичайно стисла. І перепрошую, якщо деякі питання я вже зовсім коротко, чи може навіть щось і об'єднаю або що. Стосовно запитання пані Оксани Прокопів, частково відповіла пані Людмила Шаріпова, але я хочу додати щодо ринку. Мені здається, що слід перебільшувати, наскільки ринок формував пропозицію. Ну, по-перше, в нашому регіоні була відсутна стаціонарна торгівля книжками в цей період. Я маю на увазі Слобожанщину і Гетьманщину. Да? І, крім того, пропозиції друкарень, якщо я брала, це дійсно дуже важливо, ви задаєте питання, і далі я буду над цим ще міркувати. Але якщо взяти історію друкарень, то виявляється, що багато книжок, і такі, які ми... Ну, якраз вважаємо такими дуже характерними, знаковими, але вони не були розпродані і потім навіть не знали, куди їх дівати. І друкарні якраз не дуже успішно функціонували. Тому не слід накидати на оці ринкові пропозиції 18 століття те, що ми маємо на сьогоднішній день. А крім того, я хочу сказати, що не все, але просто такі важливі моменти для розуміння цього питання, яке було поставлено, дуже слушно. Були, наприклад, заборони возити книги з Речі Посполитої в Російську імперію в другій половині 18 століття. Але натомість я бачу і доводжу спеціально це, що книги потрапляють. Значить, це були певні такі свідомі кроки. І от подібні такі моменти показують, що все ж таки читання не можна назвати таким абсолютно випадковим. Навіть оці реєстри книжок, що це ринок накидав. Хоча, безумовно, мода існувала, і далі я кілька слів скажу. Як узгодити? Ну, я намагалась зробити акцент на те, що необхідно вивчати і листи, і мемуари, і тоді
коли от я робила доповідь про окрему бібліотеку Варлама Шишацького, цілком її намагалася представити, і тоді можна показати оцей свідомий вибір більшою мірою, ніж зараз я акцент робила на статистику. А мода існує завжди, і от якраз інтелектуальна мода і її зміни, ну, як не тільки я вважаю, про це написані книжки, фіксує читання. І я от в даному випадку говорила про моду у духовенства, але от на іншій конференції Товариства 18 століття я намагалась показати, що відмінне читання було у шляхти в цей період в цьому регіоні. І от якраз це фіксує, що ну, є певна воля у людей обирати і читати певні книжки і формувати бібліотеки. І ця воля прослідковується. Наступне питання. Я дуже коротко, але тим не менш. Пані Наталі Сінкевич, щодо українського просвітництва, православного просвітництва, ну, як ви почули і запитання пані Лариси Довгої, що питання українське просвітництво, православне, надзвичайно таке дискутоване, тому я намагаюсь підійти дуже обережно. Зрозуміло, українське просвітництво ширше, і коли навіть я аналізувала читання шляхти, то воно відмінне. Але в цьому напрямку, безумовно, я буду далі ну, над цим думати і свої аргументи пропонувати. Так, дякую пану Максиму Яременко за запитання. Список, мій список, на перший погляд, що це люди різних поколінь. Але Варлам Шишацький, він там помер в 20-ті, але в 1812-му він був заарештований, там я вже без подробиць. Тобто це крайня моя дата і доповідь моя, ну, зафіксована на початку 19 століття. Але говорячи про покоління от середини 18 століття і раніше, це дійсно дуже важливо, і в мене є стаття значить, в певний том там «Київське християнство», саме про відмінності в читанні, які відбуваються, як я фіксую, в 60-ті роки 18 століття. Наступне, ви абсолютно праві, і я так не роблю те, що висновки, які от зараз з цього окремого шматочка, коли я взяла і вилучила праці просвітителів, можуть надати інші висновки. Ні, для мене це було важливо як певний індикатор. Той індикатор, який на ширшому матеріалі показав, я може скажу ще два таких, от, мода на просвітництво, на оцю літературу просвітителів і енциклопедизм. Це те, що я і зараз сказала, і що відноситься до загальних висновків. Російські література російських просвітителів є, і праці Катерини II не так рідко зустрічається. Перепрошую, пані Наталя Сінкевич, також окремі праці протестантських просвітителів. Але я ще дякую вам, я ще спеціально зроблю акцент на цьому. І пані Лариса Довга, ви поставили надзвичайно важливе питання про те, от я навіть на конференції була, яку організовував Німецький історичний інститут, яка мала назву «Що таке просвітництво?», тому що в кожному регіоні воно своє, немає певного ідеалу просвітництва. От була така епоха, коли за ідеал брали якийсь там певний регіон чи суму праць. На сьогоднішній день, ну, по-іншому дослідники підходять, і з того, що я читала дослідження, бо до історії книги я відносно і читання підійшла недавно, але і книгу, і читання вважають характерною ознакою цієї епохи. І оці інтелектуальні зміни читання для багатьох дослідників є важливим аргументом і важливими аргументами і для того, щоб показати оці зміни
в житті суспільства разом там із соціальними зв'язками, із формами спілкування і виховання, і зміни суспільної думки. Отже, не тільки наратив, і не особливо в тих регіонів, де цих наративів мало. І не було, я про це сказала, не було оцих розвинутих співтовариств. Навіть я на сьогоднішню доповідь вже не стала зачитувати, така є прекрасна цитата Жана Ебрара. Він говорить про те, що історики якраз мусять шукати додаткову інформацію і сліди оцих змін в тих суспільствах, які не мали, і тих середовищах, які були позбавлені університетів чи культурних інституцій, які сприяли практикам, які полегшують на розуміння написаного слова. Отже, мені здається, історія читання – це можливість аргументовано показати ті зміни, які в суспільстві відбувалися. Дякую за увагу. Дуже-дуже дякую.